Вітаю в ефірі «Тема дня». В гостях у нас сьогодні менеджер проєктів Центру регіональних досліджень та фахівець з відновлення екосистем організації Rewilding Ukraine Олег Дьяков. Олег, вітаю вас, Олеже, у нас у нашій студії. І ми сьогодні, привідом нашої зустрічі стало те, що територія, на якої знаходиться екопарк «Картал», яким ви опікуєтесь вже не перший рік, і ми слідкуємо за подіями на цій території, вона, ця територія, набуває офіціального природоохоронного статусу. Взагалі, як це відбулось і що це дає цим територіям і взагалі вашим екопроектам? Ну, це дуже така приємна була новина щодо створення заказнику державного значення. Це ландшафтний заказник державного значення «Картал». Біля нього інший дуже такий цікавий об'єкт – це один з найбільших озер природного походження – озеро Когул, де також на частині території, на частині акваторії було також створено ландшафтний заказник Когул. Це, ну, дійсно такий, ну, добрий знак для подальшого і управління, і збереження тих природних комплексів і біорізноманіття в цілому для Придунав'я і для дельти Дуная у тому числі. А взагалі, що дає такий охоронний статус? Тобто, чи він буде заважати якоїсь діяльності, яка порушує екосистеми? І, ну, є взагалі якісь важелі, які будуть вирішувати ці проблеми? Ну, я хочу відмітити, що дійсно це дуже важливі такі системи, які не тільки у природньому сенсі мають велике значення, але це були такі годівниці для місцевого населення, mm-hmm. і для рибалок, і дуже багато різних ресурсів, природних ресурсів місцеве населення отримало, історично отримувало з цих територій, з цих акваторій, з цих водойм і прилеглої пойми. А ось зараз у цей природоохоронний статус, чи він буде заважати людям отримувати ці... Так, дивіться, це в нас практично такий, ну, не дуже високий рівень заповідання. І тому сказати, що якісь дійсно, я не знаю, такі важливі місцеві ресурси, їх використання буде обмежене, ну, я тут не бачу. Тут практично ніякого не буде негативного впливу на рибальство. Навпаки, цей статус, він дає можливість більше фокусуватися саме на любительській рибній ловлі. Це дуже добре з точки зору привабливості для туристів. Ну, дуже часто в регіоні, ну, чутно і в Ізмаїльському, і в Ринійському районі, вони кажуть, що дивіться, у нас тут такі, ну, гарні місця, такі природні системи, але всі їдуть у Вилково. Так, тобто, ну, знаю тільки Вилково, це розкручене місце. Так. Але всі забувають, що це... У тому числі і завдяки тому, що у Вилково знаходиться Дунайський біосферний заповідник. Так. І зараз, і взагалі на планеті цей тренд, він дуже активно розвивається, що саме природоохоронні території, вони зараз є такими привабливими не тільки з точки зору розвитку туризму, да, і екологічного, і взагалі такого природного туризму, але і виробництво тих чи інших продуктів, да, на територіях, які є заповідними, які належать до природи, до заповідного фонду, люди автоматично сприймають, що це території, продукт, який вироблений на цих територіях, він екологічно краще. Чистий, він кращий, mm-hmm. він дійсно якісний. Mm-hmm. І тому, на мою думку, це дійсно нові можливості для місцевого населення, для місцевої влади, для використання цього приводу і цих вже заказників саме для розвитку і для додаткових надходжень. І ще, на мою думку, дуже важливо саме для Ринійського району, тому що я думаю, що то був, мабуть, ну, один
чи один з декількох районів Одеської області, в якому взагалі не було жодного об'єкту природозаповідного фонду, незважаючи на те, що такі водойми, як Картал і Кугурлуй, вони ще там, я не знаю, там років 20 тому були визначені як водно-болотні угіддя міжнародного значення, але не було жодного природоохоронного об'єкту. І це дуже важливо і для нашої області, для регіону, збільшення площі природоохоронних територій, і взагалі це дуже важливо для України, тому що це є один якісь, ну, не нормативи, але якісь, ну, от традиційні такі цифри, скільки в країні має бути природоохоронних територій для того, щоб, ну, гарно функціонувала екологія. Я думаю, що якщо б такі території складали хоча б там 17-20%, це вже було б щось. Але а у нас скільки зараз? Ну, у нас, по, як я вже казав, по декількох районах області взагалі жодного не було природоохоронного об'єкту, а для нашого Придунав'я десь там порядка, для області порядка 7%, щось. Ну, тобто це дійсно небагато, але це ось небагато, бажано хоча б вдвічі збільшити і в Одеській області. У нас є дуже цікаві об'єкти, і у минулому то було управління екології, яке разом із нашою групою, із такою комплексною групою експертів, фахівців, вони провели оцінку Придунав'я і визначили території, які є дуже цінними з точки зору збереження біорізноманіття, і які бажано включити до складу саме природозаповідного фонду. А чи не виникає у вас конфлікту інтересів із сільгоспвиробниками? Тобто, ну, все ж таки, це територія, це земля. Ну, дивіться, ну, у даному випадку це практично все ж таки акваторії чи ну, водноболотні угіддя, тобто заболочені такі землі. Тому з сільгоспвиробниками таких питань не виникає. Навпаки, одним з наших таких ключових партнерів, у тому числі і для розвитку екопарку «Картал», і в проєкті з ревайлдингу, ви знаєте, що цього навесні ми привезли після буйволів, після вдалої історії з буйволами, ми ще привезли польських коників. Це такий кінь, дуже наближений до дикого коня тарпана, який ще декілька сторіч тому бігав, да, по цих теренах. І у нас там Дунай Аграс є одним з наших ключових партнерів. І тобто громада Орлівки, да, їм і це вигідно, і це і позитивний імідж, і це дійсно можливість диверсифікувати надходження, диверсифікувати напрямки роботи, а для громади це і потенційно і нові робочі місця у тому числі. І в рамках нашого проєкту, який реалізується Rewilding Europe і в партнерстві в нашому регіоні з нашою організацією Rewilding Ukraine та іншими партнерами, у тому числі, зокрема, і Дунайським біосферним заповідником, у нас є зараз дуже такі цікаві плани у нашому п'ятирічному проєкту, який стартував у січні цього року. Дійсно сприяти розвитку саме таких сталих екологічно дружніх заходів щодо використання природних ресурсів. І цього року ми більш фокусувалися на острові Єрмаков та дельті Дунаю, саме біля Вилково та острові Татару. А на наступний рік в нас заплановано і розвиток інфраструктури екопарку, і тварини для екопарку, і дуже багато інших цікавих речей. Давайте розповідайте, що за цікаві речі. Тобто ми знаємо, що є буйволи, є коники. А що буде далі? І де? Я так розумію, що території ваших інтересів розповсюджуються вже на інші території, тобто на всю дельту Дунаю. Ну так, ми зараз дуже активно і плідно співпрацюємо з концесіонером острова Єрмаків,
І там вже з'явилися і буйволи, і тарпани. Ми дуже активно співпрацюємо з нашими лісниками. А мені здається, там навіть були дикі, дикі коні, так? Тобто місцевий якийсь мустанги, здичали коні у цій території, так? У нас в дельті Дунаю було, мабуть, одне з найстаріших в Європі таких здичавілих стад корів. І це цікаво, але вони знаходяться в зоні заповідної, в дельті висунення, саме на узбережжі моря. І деякі були і здичавілі коні, але на Єрмакові то були все ж таки, ну, коні, які були напівдикі, їх просто місцеві орендарі, вони їх використовували просто на випасі. Зараз є такий план щодо зміни, заміни цих коней поступово цими польськими кониками, які, на мою думку, більш цікаві з точки зору там привабливості для туристів. А що вони дають для цієї території, ну, скажімо так, як ланка цієї екосистеми? Да, дивіться, ми дійсно намагаємося відновити не тільки, як ми намагалися робити в минулому, головний такий пріоритет надавався саме гідрологічному режиму. Так, зараз так. У нас, окрім гідрологічного режиму, дуже важливого такого фактору, є інший процес, який ми намагаємося відновити і підтримувати. Це природній або напівприродній випас. Тому що ми зараз вже дуже добре розуміємо, що без цього важливого такого природнього процесу, без його відновлення, не можна не тільки говорити про те, що ми там активно управляємо, підтримуємо і відновлюємо екосистему того чи іншого об'єкту. Але і взагалі не можна говорити, що ми навіть намагаємося зберігати і дійсно зберігаємо цю природну систему. А чому тому, випас що так важлив? Бо мені здається, ну, якщо немає випасу, то гарно, гарно ростуть рослини і так далі. Чому має бути ось цей випас? Він має бути тому, що якщо його нема, то йдуть природні сукцесії, які цю систему, яку люди почали намагатися зберегти вже після того, коли великі травоїди вже пішли від з цієї території, це вже змінена територія. І вона поступово змінюється. І, наприклад, степи зараз практично неможливо подивитися не один жодного фільму про якихось там українських, наприклад, козаків, які, я не знаю, там подорожують степом. Тому що ти бачиш ділянку степу і бачиш там якісь кущі. Це там якийсь лох сріблястий, якого взагалі раніше не було, бути, і степ так. не був таким, степ був степом, це були майже трави, а зараз йде дійсно активне таке захарашення, вкриття їх кущами, тому що нема відповідного навантаження, пасовищного навантаження, і ще потрібно, щоб були різні травоїди, да, які кожен з цих видів, вони виконують свою функцію, свою функцію, і вони потребляють саме свій тип рослин, свою частину рослини, і тільки в і комплексі сприяють вони оновлення. Сприяють оновленню, сприяють підтриманню ландшафтного різноманіття, різних умов, і таким чином сприяють підтриманню і відновленню біологічного це різноманіття. Це дуже цікаво, а отже зараз є ці буйволи і ці коники. А що ще має бути для того повного відновлення? Ну, взагалі, на нашу думку, бажано би, щоб в дельті взагалі з'явилися олені. Тому що колись вони тут також безперечно були. Да. Нас тільки невеликий зберігся, це оця косуля. Лань, косуля так. Да. Але її також дуже мало, так? Да, її дуже мало, і вона її взагалі не може бути дуже багато. Вона тримається такими невеличкими групами. Тому дуже цікаво було б, щоб з'явилися олені. На якихось ділянках ми зараз
ми ж не кажемо тільки о дельті Дунаю, ми кажемо і про степи, тому що степи в Придунав'ї, вони підтримують стан малих річок, які в свою чергу впливають на стан екосистеми і дельти Дунаю, і наших придунайських водойм у цілому. Тому там потрібні і кулани, і сайгаки, і тарпаноподібні коні. Це такі, усе як... у ваших планах? І все це є в наших планах на майбутні 5 років. Угу. Тобто ми будемо чекати, будемо вас запрошувати, да. будемо спостерігати. Ми із задоволенням Хто... запрошуємо і вас, і всіх глядачів, для того, щоб вони більше дізнавалися, у тому числі і про роль цих важливих тварин для підтримання екосистем. І насолоджувалися, да, і спостерігали їх безпосередньо в дельті Дунаю, своєму природньому становищі. І на Єрмакові, і в дельті. Це чудово. Я бажаю вам успіху у всіх оцих проєктах. Дякую. Будемо чекати. Приходьте до нас ще. Нагадаю, що в гостях Дякую. У нас сьогодні був менеджер проєктів Центру регіональних досліджень та фахівець з відновлення екосистем організації Rewilding Ukraine Олег Дяков.